Бісить, що через кожних два кроки просто гепаєтесь на дупу? Нас теж. В інтернеті ми знайшли безліч порад, як не ковзатись по льоду. Та вирішили перевірити найпопулярніші. Проблема – взуття, що ковзається. Ковзає взуття – старий добрий спосіб – наждачка. Проблема – слизьке взуття. Вирішення – наждачний папір. Відмірте потрібні шматки наждачного паперу. Візьміть малярський або двосторонній скотч, приклеюйте. Да ви что, как только выйдете во двор, на эту вашу наждачку снег весь и налепится. Она же сразу отклеится. Для перевірки знайшли найбільш слизьку ділянку на районі. Ковзаємо. Не відразу, але відклеїлася. Та й, чесно кажучи, ковзається взуття так само, як і без наждачки. Вердикт не працює. Ми не здаємось і намагаємося припинити цей дупопад. На цей раз лаком для волосся. Проблема – слизьке взуття. Вирішення – лак для волосся. Просто розпиліть лак для волосся по всій підошві. Кажуть, липке не ковзає. От ви зараз із під'їзду вийдете, насобираєте липкою обувью весь мусор. Да лак же сразу останеться на снігу, як тільки ви вийдете. Експеримент номер 2. Нічого не допомагає. Ми все ще відчуваємо ковзання. Вердикт не працює. Доки є способи, ми не здаємось. Випробовуємо далі. Інтернет-розумники радять бігти в аптеку, а коментатори плюються. Проблема – слизьке взуття. Вирішення – пластир на тканинній основі. Просто візьміть та наклеюйте по всій довжині взуття тканинний пластир. І ви більше не корова на льоду. Да ну, так подошва наоборот станет гладкой и будет еще более скользить. Вы с глузду съехали, він же розклеится відразу у вас же на підошві. Ну, за 15 хвилин ходьби пластир не розлізся, але і від ковзання не врятував. Вердикт не працює. Вся надія на картоплю, може хоч вона врятує. Проблема – слизьке взуття. Вирішення – картопля. Розріжте картоплю навпіл та натирайте підошву по всій довжині. Ви думаєте, що крохмаль з картоплі допоможе? Лайно, а не лайфхак. Ковзаємо? Ковзає. Не допомагає. Коментатори праві, лайфхак справді лайно. Вердикт не працює. Дупопад таки не зупинити. Лайфхаки всі на смітник. Чи то під лід. А найнадійніший спосіб – правильне взуття та вміння правильно падати. І не вірте всьому, що пишуть в інтернеті. Вірте нам. Ми перевіримо.